Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. І нарешті приїхала моя посилочка з монетами з Національного банку України. Я зараз покажу, що саме прийшло. Я замовляв на офіційному магазині НБУ ось таку монетку 2008 року. Але перед тим хочу подякувати всім, хто донатить. Друзі, актуальний збір для ЗСУ буде у першому коментарі. Будь ласка, підтримайте. Це в нас лев. Бачимо в різних каталогах, вона по кожен раз все дорожчає. І в цілому, сама дорога з цієї серії, 10-тисячний тираж. Я в минулому відео показував, як її можна було зумовити. І зараз прийшла оця коробочка від Національного банку. Ця оця мені прислали з Харкова. Я зараз покажу, що саме. Там доволі цікава. Там цікавий виріб від Національного банку. Ось так пакують у нас монети Національний банк. Тут ще така бумажка була. Бачимо ціни. Монетка в футлярі, лев. Ось її ціна, бачите яка. Та ролик обігових монет. Я взяв Антонівський міст. Також його ціна у нас 423 гривні, хоча номінал у нас 250 гривень. В цілому нормально дійшла посилочка, і вона була, бачите, відправлена 16 листопада, дата замовлення, 24 листопада здійснення операції, відправка. Вартість доставки нової пошти більше 100 гривень, тому я щось думав, що трохи дешевше, але ні. Давайте, в принципі, такі монетки можна купити і на Віоліті в будь-який момент, коли вам це потрібно, але чого саме я замовив на сайті Національного банку, бо в той момент ціна була, як ви бачите, адекватною, і монет не так багато залишилось на складі, тому я записав відео, що всім раджу зайти і купити цю монетку. Це моя, ну, не знаю, чи перша, ні, не перша монета золота, вже були різні монети, і п'ятірки були, ось царські і гривні були, але з недавніх монет, мабуть, найперша покупка, бо зараз трохи не займаюсь саме купівлею цих монет. Бачимо лев. Цікаво, який номер, бо якщо сертифікат може бути з якимось цікавим номером, монета додає в вартості. Ну, ми бачимо 10 тисяч тираж, це номер 8933. Більше 8 тисяч, не дуже цікавий. Я думаю, цікаві номери одні з перших, там, якщо там перша сотня, вже це цікаві монетки. Але це, мабуть, в 2008 році ці монети всі розійшлися з першими номерами. Що можу сказати по цій монеті? Тираж у неї 10 тисяч штук, як ми бачимо. Каталог Загреби їх оцінили в 4800. 4800 гривень, це в минулому році це така ціна була. Ну, зараз ціну можуть ставити різні продавці дуже різну, в залежності від наявності цих монет. Хочу сказати, що вона доволі маленька. Дійсно, це 2 гривні. Вони просто супер малі. Ось, але все ж таки це золото і приємно тримати золоту монетку. Ось так. Хто давно дивиться мій канал, я на зльоті колекціонерів показував, як можна колекціонувати цю серію. Давайте зараз я вставлю це відео, бачите, ось такий величезний. А це було навіть не на зльоті колекціонерів, це було в магазині в Харкові. Ось ця монетка, бачимо, вона, ну, без якихось там відбитків на самій монеті, це дуже добре, бо буває, що і на монеті залишають якісь відбитки, коли її упаковують в цю капсулу. На жаль, такі випадки бували. І мені підписники писали, що така от історія. Давайте далі подивимось, що у нас цей ролик. В принципі, монетки, я думаю, будуть зустрічатися у нас і в обігу. Бачите, його запакували яким чином в таку пробірку і замотали скотчем. В принципі, нормальна запаковка. Він доволі маленький такий, 25 штук. Якість, до речі, якось мені не дуже, трохи, бачите, пом'явся. 23-й рік.
Тут якість карбування не підвищена, звичайна. Тобто монети для обігу не наборні. Бачите, навіть з двох сторон у нас цей аверс, і не видно, як воно з іншого боку. Не знаю, чи зараз розпакуємо. Номер 230-223. Номер ролику. Знаю, що зараз деякі люди збирають по номерах ці ролики, каталоги створюють, щоб зрозуміти, яка кількість самих роликів у нас була випущена. І вони ж розриваються, і зараз такий спосіб колекціонування – саме ролики обігових монет України. Взагалі, як ви знаєте, монети раніше у нас і колекційні були обіговими. Якщо взяти каталог, відкрити, подивитися, то всі монетки до 2005 року вони випускали взагалі навіть без капсул, ювілейні монети. Вони випускались без капсул, і вони були в обіході. Вони були в обіході, людям давали зарплату. І навіть такі історії я чув, що деякі люди не хотіли, працівники банків, наприклад, брати собі якісь такі важкі монети, бо незручно було тягати їх, і вони старались відмовлятися. Ну, зазвичай давали не ось такими монетками зарплату, а якимись тиражними, яких там по 200 тисяч, це монета України. 96-го року, зараз покажу, бо дійсно ось ця монета мені показували люди, що отримували на здачу і мені продавали в колекцію монетки. Деякі працівники магазинів казали, що люди розплачувалися цією монетою. Ну, тираж у неї доволі великий, але вона мені, до речі, дуже подобається, бо тут зображені всі-всі-всі монетки України. Давайте покажу, що саме мені приїхало з Харкова. На жаль, трохи упаковка це і постраждала, але головне – це цілісність самого футляру. І зараз бачимо, відкриваємо, такий зеленого кольору він. І тут у нас отака дуже красива медаль. Взагалі я не збираю медалі, це одна така в колекції. Ну і мені вона сподобалась тим, що тут зображені монети України. Деякі, до речі, колекціонери збирають монети України, на яких зображені монети. Це не тільки монети України, а взагалі світу, бо це доволі цікаво, коли на зображеннях є наші всі такі, навіть, бачите, маленькі дрібні номінали, які вже немає, вже відмінили. Отака у нас медаль. Бачите, навіть трохи щось футляр, чи навіть сама медаль така. З браком. Тут показана ще гривня київського типу. Ну, взагалі, повний джекпот. Мені дуже подобається ця медаль. До речі, вона не дорога. Зараз я спробую її відкрити. Покажу вам, якщо вийде нормально відкрити. Так. Ні, все в порядку. Це, мабуть, капсула якась з браком. Ох, дуже красива. Просто така важка. Ось, я зараз напишу, яка ціна за цю медаль. 10 років монетному двору. І тут бачите, що навіть з гурт зробили неймовірно, тож дуже круто, і якщо не маєте, то зайдіть собі в Віоліті, можете собі купити таку, бо на сайті Національного банку магазині таких вже не залишилось. Посилання на розділ «Монет України» я залишу в описі до цього відео, друзі. Напишіть ваші коментарі, як вам альбом, як вам оця золота монетка, чи є у вас в колекції золоті монети України, чи купували би ви собі отакі золоті монетки. Буду з радістю читати ваші коментарі, і до зустрічі в нових відео.